В умовах боротьби з розповсюдженням коронавірусу необхідна консолідація зусиль всіх без винятку органів влади та громадянського суспільства. Цьому переконаний депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький, який нещодавно з колегами-депутатами відвідав інфекційне відділення Хустської центральної районної лікарні. Серед основних завдань, які сьогодні стоять перед місцевим самоврядуванням, є якомога швидша підтримка медиків, а головне – забезпечення медустанов всім необхідним, переконаний депутат. Подивилися, в якому стані в нас інфекційне відділення, в жахливому стані. Виділили кошти районна рада. Ми також будемо підключатися обласні депутати. Будемо максимально зараз контролювати цей процес, де можна допомагати. Я думаю, що за ці кошти можна буде зробити ремонт і починати, і продовжувати. Хустське інфекційне відділення зараз потребує максимального забезпечення. В першу чергу це торкається і термінового покращення умов відділення. У нас в Хусті проблема з ШВЛМ, як і всій Закарпатській області, але ми вже розуміємо, де їх купити, ми розуміємо, за що їх купити, і зараз цим займаємося. Я думаю, що у нас буде достатньо ШВЛів для того, щоб змогти прийняти хворих. Дай Бог, щоб цього не сталося, що нас все обійде, але готуватися до цього треба. Термінові заходи відбуваються і в області. Так, за ініціативи депутатського корпусу виділяються додаткові кошти для заходів з протидії коронавірусу. Ми маємо бути максимально готові, і керівництво області, виконуючи обов'язки голови обласної державної адміністрації і голова обласної ради зініціювали засідання комісії з бюджету, депутатських фракцій обласної ради, і було таке рішення прийнято, закумулювати кошти і знайти можливість підтримати нашу медицину. Як зауважив Мирослав Білецький, депутати зараз активно працюють над закупівлею апаратів штучної вентиляції легень та додаткової медапаратури.